Полностью пакет документов. Первый вопрос. Кто хочет пакет? Вы отдаете нам? Нет. Не-не-не. В компьютере на сайте он все знает. Да мы видели эти липовые документы. А почему они липовые? Потому что он рассказывал 2 дня назад, что у него на 10 соток. Вытек с кадастра? Правильно, вытек с кадастра. А он нам рассказывал, что у него на 10. И расскажи, кому ты уже бизнес в подъезде пообещал. Не почему надо, мне не люди надо. Подходят и спрашивают, а что ты против, потому что у меня здесь будет шашлычник. Большая просьба, друг друга не оскорбляй. И угрозы. Через соцсети идут угрозы. Я никому не обещал ничего. Пожалуйста, не превращайте в этот скандал. То, что не доказано, не надо говорить. Без тыкания. Мы никому не угрожаем, мы же все-таки проводим мирное собрание. Мы вот захотели выслушать человека. Давайте его послушаем. Тут будет построен магазин продуктов харчевания. На какой площади, скажите? На площади 100 квадратных метров. Высота здания 17. И вокруг цього всього здання, на цьому всій площі, на цій всій площі, от є пакет документів, буде зроблено благоустройство не тільки для мене, а для вас і для внуків. Ви не приймаєте нічого. Ми не просили. Подождите, ви не просили. Є? Подождите, не треба давати. Є письма, я об'яснюю, є письма з ОСН. Знаєте таку службу? Вам видало документи, правильно? Хто? Державна архітектурна інспекція. Мені все видали, провірили. У мене є. Обращення. Що я должен зробити? От до голови адміністрації. Будь ласка, почитайте. Голос. Письма, оригінали, щоб ви не казали, що це підйом. Ні, ну це ви хочете сказати, що це карканці. На першому поверсі це обласна і сильна. На другому це обласна і сильна. Діло в тому, що для того, щоб поставити. Я не знаю, ви поставили на території паркан, яка вам не належить. Для того, щоб поставити 100 квадратів, треба метр на 2 катаван вирити. Є порушення благоустрою? Так, карточка. Хто вам поставити паркан на цій площі? Подождіть. А де генплан? Мама дивіться, подивіться. Ну, смотрите, почитайте, документи. Сейчас пока каждый перечитает, это будет целый. Це не дозвіл, а карточка на сьогоднішній день. Люди знають. Будь ласка, котра видається благоустройство. Это просто разрешение КМДА. Нужно еще кучу инспекций пройти. Каких? Этот, как его? Разрешение на проект. Проект, это все архитектура, глава повна, все є. Ви скажіть, один этаж продукти, дальше. Ви скажіть, для того, щоб це все було, і персонал, соответственно, так як мала площадь, в подвалі буде камера хранения, не одна, продукти хранить надо, вас переодіть. Подождите, вас переодіть надо, щоб ви красиві були. Мені не треба. Ну, подождите, ну, подає, продаве. Щоб роботник, помився. Щоб душ прийняв. Да не надо мне это рассказывать. Я в этой сфере работаю. Я расскажу. Скажіть, будь ласка, це громадська земля була? Це громадська. Скажіть, будь ласка, як вам видали дозвільні документи без узгодження з громадою? Повинні були провестися громадські слухання. Можна показати? Ранні. Громадські слухання. Повинен бути протокол громадських слухань. Є протокол громадських слухань. Питання з відповіддю. Я у 8-му році отримав договір. Тільки я обратився в адміністрацію, щоб мені дали дозвіл. Раніше було АПЗ, там все. Проєкт, розумієте? Мене зразу погнали. Письменном виде. Есть мене. Хорошо, люди. Щоб я провів громадські слухання. Да, ви їх провели? Да, слухання. Ви їх провели. Протоколи є. Зараз, подожди. Протоколи є. Минуточку. Я зараз покажу. Чому люди проти? Я розкажу. Це в 8-му році. Дивіться. Подожди. Давайте не будемо. Подождите. Смотрите. Подожди. Даже если не были предметом сбора, были совсем
другие... Подождите! Мене адміністрація заставила офіціально, вот. Бачите об'ява? Ну, так це збори під МАФ. Предмет збору совсем другой. Під капітальну забудову. Подождите, подождите. Все, смотрите, давайте, вот люди вас... Мені сказали в газеті. В газеті так напечатали, я ще підняв... Сейчас. Дивіться. Ошибка, говорять, ничего страшного. Это бесполезно. Нашли? Теперь да. Вот протокол. Давайте мы сделаем то, для чего собрали. Вот протокол. Так предмет протокола совсем другой. Это протокол под МАФ. Питання доцільності розміщення МАФу. Давайте. Ви тут будуєте капітальне строєння. Ну, МАФ це тимчасово, це тимчасово. Споруда. Так, як 100 квадратів. Давайте сделаем то, для чего собрали. Давайте проголосуем. Зробили ошибку, так и писали. Все, мы выслушали. Давайте по одному. Давайте расширим круг. Давайте расширим круг. Да, да, да. Давайте не делать базар. Давайте расширим круг. Да, для встановлення МАФу. Ну, це тимчасова споруда. Ну, не чотири зали. А він що будує? Ви бачите, який котлован там? Ви будете читати цілий вечір. Тут люди тільки время теряють. Давайте ви попросите у нього потім... Так, а я нікого не залишаю. Ні, так ми будемо голосувати. Ну, зробимо то, для чого. Ми заголосуємо. Ми заголосуємо. Ми заголосуємо. Я, звісно, це ремініс. Проти. Чуєте? Проти. Скільки коштів це стоїть? Ви проти, щоб підприємець розвивався? Тихо. Хочете розвиватись? Дивіться, я вам пораджу. Ні, мені ради не надо. Я 25 років в цьому районі налоги плачу. Ну, можу я сказати, чи ви будете мені говорити? Хочете підприємницьку діяльність вести? Побудуйте тут дитячий садочок, так? І будете мати підприємницьку діяльність. Поруч зробимо зелену зону. А ви гендель, черговий гендель будуєте? Я говорю, минуточку, я говорю, що не буде. Я працював, тут мав. На єдиному податку. У мене не було, можете провірити. Я пам'ятаю вас з Сармату. Ви чуєте? Ну, водку я не продавав. Так, яка різниця, що ви продавали? Тут все було, вибачте, туалет. Ну, я гроші це. Арканчики, це було. Якщо ви хочете, навести порядок, вон роздівайка, податки. Чекайте. Я тут не дойду, мені спочатку зупинити треба, я кажу, на корінню прирізати. Ні. Зупинити не получиться. Не получиться? Не получиться. Кошти, будь ласка, верніть. Я у вас брав кошти? Ні. Ідіть, питайте в того, кому хабарі давали, щоб вам це підписали. Я хабарі не давав. Все законно, я хабарі не давав. Знаєте, скільки я бачив цього закону? Які приносять ці розкажуть, що все законно, а потім, коли пишуть депутатські звернення. Против стройки. Хто проти стройки? Хто проти стройки? Хто не хоче, щоб була стройка? Валерій Іванович, чого руку не піднімає? Да, хто проти стройки? Ви наш председатель. Дві подивимося. Против стройки. За народ, ми за вас, ми за нас. Так, опускаємо. Хто за стройку? Тепер хто за стройку? Хто за стройку? Вона мешкає в цьому будинку. В цьому будинку вона не мешкає. Вона мешкає в кожному. Вона мешкає в кожному. Вона мешкає в кожному. І плаття ще підійшла. От пусть той чоловік сюди прийдет, і його скажуть. Ось ребенка. Чого ви так волнуєте? Чого ви так волнуєте? Ви бачите здоров'я, мужчина. Вам там може не сидіти в цьому гендері. То, что ему выдавали, то, что у него было на то сооружение, оно было. Вот и все. Сейчас стоит вопрос о вот этом вот моменте, чтобы здесь не было данного строения, объекта. Называйте, как это
Поэтому у нас есть следующие выходы, которые нам озвучили. Поэтому я предлагаю сейчас не потрошить те документы, которые были тогда, потому что уже поздно. Сейчас нам нужно действовать целенаправленно на отмену данного сооружения. Вот и все. А хто мені кошти поверне? Стоп. Дачу не даю. Ассоциируйте себя. Ми вже українському. Що ми проживаємо з вами в європейській державі, так? Ми повинні з вами жити цивілізованим шляхом. Так, і по-європейськи поступати. І треба з людьми теж. Ви рахуєте це по-європейськи? Ми теж рахуватися. Ми вже рахуємо. Жалко, що ви тут два дні. Дівочки, давайте виступимо. Коли нас загрудить тут, коли з угодами такі. Що сьогодні по общому голосуванню? Всем против, правильно? Мы же ведем это под запись, потом, что все против, так нельзя. Можно, больше частина. Сколько проживает в этих домах людей? Достаточно, которые собрали. Сколько проживает в этих домах? Я думаю, 1500 проживает. Сегодня сколько было? У нас старенькие, с ними выходят. Старенькие, ну подписали против. Ну подписи, что есть список. Поставили багато, щоб дощ. В любому суді є розповідь. Правда, люди добре. Хто має юридичне образування? От давайте правильно на місці. Пожалуйста. Перед тим, як це все починалося, і навіть не починалося, документи перед тим, як робилися, повинні були зібратися підписи. Вони зібралися? Не зібралися. О чому розмовляти? Чому повинні були? Подождите, ні. В першу чергу, повинно було бути согласие живучих людей. Ні, ми не ругаємося. Законодательство за 2008 рік. Подніміть, будь ласка. Нам же Google позволяє. Зачем ви 2008 рік трогаєте? Тому що документи збирав тоді. У нас Янукович теж був. В якому році? А при царі що було в 13-му? Янукович, в якому році? Тоже не думав, що я вийду. Чи ви стараєтесь в конфлікт вийти? Скажіть, будь ласка. Я не стараюся з вами в конфлікт. Тоді ви вийдете в конфлікт судом. Все, люди добрі, поступайте, як хочете. Вийдете в конфлікт судом. Я зроблю заявлення, яке ви мені ділили гід. Так, але я не маю права нарушати закон. Дивіться, от був мужчина. Я зроблю заявлення, яке ви сказали. На сесії. От мужчина, скажіть, це ваше зам? Ну, воно буде розбито судом. Я вам це гарантую. Помічник. Дивіться, був помічник, да? Він стримано саме тримав. Був оцей хлопчина з Народного руху, Геращенко. Це взагалі золота дитина. Де він? Володимир Олександрович, як чи Олександр? Олександр Володимирович. Як він вміє з собою володіти, як це розказує, розумієте? А ви нам розказуєте за 2008 рік, і що ми нічого не можемо зробити? Ви нам поможіть зробити, як правильно. Ми не проти, розумієте? Як ви, Славік, за дві неділі, чи дійшов? Я вас услышав, смотрите. Подождіть, я вас ще докажу. Я буду дійствувати по обращенню. Я докажу. Як вас зовут? Алла Андріївна, фамілію скажіть, будь ласка. Алла Андреевна, я буду делать так, как вы говорите. Да. В конечном итоге, через две недели мы получим результат, что я вам сказал. Не через две недели, через два месяца. Извиняюсь, я ошибся. Потому что мы делаем с вами не в правовом поле. Вы сейчас эмоции вам своими делаете. Я не эмоции. А у него хороший он или плохой, у него есть документы разрешения. Да нет, тут меньше. Давайте вспомним, смотрите. Давайте вернемся к тому, с чего мы у нас все начиналось. В понедельник мы все здесь встретились. Забор у нас был порушенный план Украины. Давайте вспомним, что как было. Понедельник мы встретились. Давайте, мы с недели починали. Смотри. Понедельник мы, сейчас у нас задача. Создать протоколы сборов и полностью, чтобы договор аренды аннулировали. Нам надо собрать подписи. Жильцов. Понедельник у нас позиция какая была? Если до 12 часов дня среды не вывезут технику, не уберут забор на неположенной территории. Мы сегодня пришли бы и снесли бы его, правильно? Эта позиция была жильцов и общественной организации «Громадские руки и выборы». Потому что ко мне обратились жильцы, наша общественная организация приехала, и мы пошли с Лагами. Я был вместе с Ярославом. Напрямую. Все, сейчас какая задача? Нас собрать подписи, назначить голову, секретаря.
как мы изначально разговаривали, чтобы законно снести забор. То, что в понедельник требования застройщик выполнил, то, что убрал часть забора, убрал конструкции и убрал... Подождите. Он в правовом поле. Так смотрите, вот нет. На... Он в правовом. Я же знаю с первого дня, когда она делает. Если бы... А зависит на его территории. Если бы застройщик до 12 часов дня сегодня не убрал технику, не убрал забор, чтобы мы коллективно сделали, мы бы снесли бы полностью конструкцию так, как мы договаривались, в понедельник. Правильно? Хорошо, больше. Наша задача какая следующая? Собирать подписи и подавать на Киевраду, и пусть там аннулируют. Наша такая задача. В понедельник был диалог. Если бы до 12 ничего не было, мы бы сейчас его полностью бы скрутили. Все. Забор перенесся на одну сотку. Давайте сейчас назначим... Але якби Станіслав підійшов до нас за дві неділі і сказав, що громада, вийдіть, будь ласка, може дійсно я тут построю, і ви дайте мені слова, це інформація, ви чоловіки. Давайте у нас сейчас мы криками ничего. Понимаешь, какая тут Европа была? Зачем? Девочки, зачем? Давайте сейчас вернемся к понедельнику. То, что у нас было в понедельник. Вернемся к этому. Руслан представляет жильцов именно конкретно этих домов. Мы к нам обратились, как общественная организация. Я приехал сюда в понедельник. Мы поставили палатку, чтобы снести эту незаконную забудову. По документам, где Артем? Тема. Артем. Где Артем? Тема, иди сюда. Смотрите, в понедельник... Право зобов'язати його, зараз не будувати, до вирішення питання. Смотрите, це законно, це можна. Ми просили, щоб поки місце не встановили, стройку. Давайте ми зараз просто потемнемося, розійдемося, нам треба зібрати підписи, назначити голову і секретаря, хто буде легітимним. Смотрите, ми дали чоловіку час до середи, до 12 часов, внести забор. Ну, зараз є депутати. Подождите, нам, ми привикли, Я привык за свои слова отвечать. Жильцы должны за свои... Руслан, наша задача какая? Собрать подписи, правильно? Застройщик частично свои... Договоренность он выполнил. Застройщик выполнил то, что убрал забор и вывез технику. Сейчас идет со строительства. А можете представить? Сейчас приведем. Депутат. Нет, на это открываться не надо. Сейчас все разойдутся. Я же вам официально. Сам по цьому округу. Я дивився ксерокопії документів. Там громадські обговорення проводилися в 2008 році на встановлення МАФу. І я так розумію, ви... На встановлення МАФу. Громадські обговорення. Я дивився оголошення і дозвільні документи. Документи видавалися під МАФ. А збираюся построювати капітальну забудову. По сравнению с понедельником, как мы стояли. На МАФ не треба було громадських обговорень. Якщо ви пам'ятаєте. Ну він їх проводив, і там чітко написано МАФ, а не забудова. Я хочу в нього взяти ці документи, що ми з вами поговорили. Можливо, потрібно вивчити. Покажіть, будь ласка, ті документи, де ви газета, там де. Ви покажіть до громади. Раді, щоб громада бачила, що я обіцяв за продукти, все це комусь вже вбирає. Я зараз... Тут напечатали два. Ви покажіть громаді, щоб громада бачила. Ось це газета. Газета. Я фіксував це. Я ж дивився це документ. Я об'яву. Ось об'яву. Дивіться. Вона не працює. Як не працює? Та за об'яву це... Ні, це оголошення про громадські обговорення. Питання до цільності розміщення МАФ за адресою. МАФ. Лічно корінне приведення. Вони що живуть. Розумієте, що МАФ, а не капітальна забудова. Тому ці документи викликають сумнів. Я з вами згоден на 100%.
потрібно вивчити документацію, перевірити її. Тому що, таким, розумієте, людей таким чином вели в оману. Може, люди на МАФ були згодні, а на капітальну забудову ні. Оце ця газета, іменно газета, російська. Так, а де ваше суд? Питання для нас сама. Вибачте, воно не працює. Да. Воно не працює. Бачите, як ви вникли, а ви тут кажете... Ні, з цим потрібно розбиратися. Все, воно не працює.